Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до нашої онлайн-української школи Bright Kids. Сьогодні ми будемо вивчати дуже цікаву літеру. Для цього мені знадобиться... люстерко... букву Е. Поглянь в люстерко. Схожа ти на етажерку. Це за тобою ховається? Ему? Який цікавий птах. Ему, доброго дня. Ей, Ему! Ей! Ему, що у тебе у руках? Яка чудова квіточка. Як називається? Дітки, ви знаєте, як називається ця квіточка? Правильно чую вушком. Едельвейс. Скільки там безліч літер Е? Порахуйте, дітки. Але знаєте що? Наші уроки з української мови дуже смачні і цікаві. Тому що у мене є еклери, які додають енергію і дають нам позитивні емоції. А ви полюбляєте еклери? Також розпочинається на літеру Е. Поки ми з Ему будемо смакувати, ми запрошуємо і вас смакувати еклер. Ну, сьогодні можна тільки один. До нових зустрічей! Запрошую вас до нашої онлайн-школи. До побачення! А я смакувати еклерчики. Ей, Ему, прошу! До нових зустрічей! До побачення! Знайомтеся з українською мовою. Переходьте за посиланням в описі під відео. Отримайте професійну допомогу. Замовте безкоштовну консультацію, заповнивши форму на нашому сайті.